Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Вєта ТВ. Якось так сталося, що я захопилася, допомагаючи дитині створювати різдвяний вінок. І от у нас вже робиться третій. Запрошую вас зробити третій разом зі мною і в коментарях залишити ваші побажання на наші свята. І ще напишіть, що б ви додали у віночок свій чи от мій, наприклад. Відео можете ділитися, якщо не підписані, підпишіться. Основу мені зробив чоловік, ви можете зробити з гілля, з якихось прутиків, ви можете зробити, як у мене, з дротика, з шнура. У мене доволі таке все, скажімо так, гарно фіксується. Дивіться, я вже почала гілочки кріпити. Тобто я беру гілочки, складаю одна до одної, ось в такому порядку, щоб вони наче по росту. Знов додам. Я, до речі, заздалегідь нарізала ось таких от стрічечок. І ними кріплю. До речі, мені здається, найкраще підходить для кріплення червона стрічка, тому що, наскільки нам, знаєте, асоціюється з Різдвом, це білий, червоний та зелений. Так само і в мене. Я обираю такі кольори. І ще, до речі, в Аладдін ми обрали сніжочок. Це, до речі, так атмосферно, зовсім інша річ, коли трошки от додаш. І ще, дивіться, я додам апельсинки. Дуже круто, що це не потрібно робити самим. А все тонесенько, гарнесенько нарізано, засушено і в пакуночки складено. Ще, дивіться, які ягідки я взяла. Дивіться, як класно буде виглядати ягідка на гілочці. До речі, контакти, зараз покажу вам. От, Аладдін. І одразу даю вам можливість заскрінити контакти. Це магазин Аладдін, є інтернет-магазин, є магазин на Зодчих 17, це район Поділля, Вінниця. В будь-якому разі ви по Україні можете замовити, навіть в місті, якщо ви проживаєте, вам незручно шукати. Ви берете, заходите в інтернет-магазин, замовляєте, вам все приходить і все супер круто по класних цінах. Особливість цього віночка я додам надшвидкого оленя. Як вам ідея? Тільки в цьому віночку буде така об'ємна і супер стильна прикраса. Отож, погнали. Давайте далі кріпити. На якусь маленьку гілячку апельсинки. Цікаво виглядає. Якщо повністю зафіксувати, буде не дуже. При бажанні і більшій кількості часу можна всі ці кінчики, стрічечки, обсмалювати. Особливо, якщо ви робите такі віночки на продаж. Доверху прикріпила оленчика. Він так само вільно ходить, як і апельсинчик. Знову додаємо. Ось так раз. Раз. Мені здається, що це все. І ми можемо тепер уже сніжком це все зафіналити. Так, у нас сніжок ось такий. Нагадаю, ми купували в Аладдін. Посилання, телефони, інстаграм-сторінки, все залишу вам під відео. Це супер зручно. Перше тим, що це класна ціна в Аладдін, бо вони, скажімо так, магазин-склад, постачальник, тому в них, звісно ж, дешевше. І по-друге, супер зручно в інтернеті замовляти. І хто з Вінниці, супер зручно піти на Поділля, прогулятися з дитиною і обрати все, що вам потрібно. Прогулянка на Поділлі, там і гарненько, і багато майданчиків дитячих. Спойлер. Так, погнали, беремо сніжок, зболтуємо. Дивіться, як класно. Гляньте, яка краса. Мені так подобається, а вам? Я точно заробила коментар. Точно заробила. Да, ти така молодець. Недаремно постаралась, зробила своїми руками. Прекрасно для дому. Обов'язково напишіть мені щось хороше. Поради вітаються. На цьому ми з вами прощаємося. Якщо не підписані, підпишіться. Тому що мій ютуб-канал дуже супер корисний. Я давно не знімала для вас ніяких таких хендмейд виробів. І ось
Аладдін надихнув мене на створення чогось святкового, магічного своїми руками. До зустрічі, побачимось. З вами була Віта Базюк, YouTube канал Віта ТВ.